відлік історії Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства датований 16 серпня 1949 року. Тож у 2019-му потужний колектив лісівників Сумщини святкує 70 років свого управління. Саме до 70-річного ювілею на території центральної садиби Тростянецького лісгоспу відкрили музей лісу. У трьох сучасних залах музею, в документах і фотосвітлинах уся історія становлення і розвитку лісового господарства області. 70 років тому наказом Міністерства лісового господарства ОРСР про організацію додаткових обласних управлінь зі складу Харківського обласного управління виділили окремо Сумське обласне управління лісового господарства і лісозаготівель. В його складі 12 лісгоспів – Глухівський, Конотопський, Краснопільський, Кролевецький, Лебединський, Охтирський, Роменський, Середонобудський, Сумський, Тростянецький, Шосткінський і Ямпільський. У постійне користування новому управлінню було надано понад 276 тисяч гектарів земель лісового фонду. На сьогодні сумські лісгоспи охоплюють своєю діяльністю понад 285 тисяч гектарів державного лісового фонду, в структурі 12 лісогосподарських підприємств та одне мисливське господарство. Щорічно лісівники Сумщини відновлюють більше тисячі гектарів лісових насаджень, створюючи нові ліси. Лісистість області близько 18%. Це майже на 2% більше, ніж в середньому по Україні. У сільському господарстві оцінюють роботу керівника із врожайності на одному гектарі землі, стільки збирають центнери зернових, то у лісовому господарстві запас деревної маси на одному гектарі. І от сьогодні вона складає 300 кубометрів на гектарі. Це четвертий показник Європі. Попереду нас тільки Швейцарія, Словенія та Германія, в якої 315 кубометрів на гектарі. Якраз цей показник і оцінює роботу лісівників за 70 років. Говорить про те, що правильно велося лісове господарство в межах того законодавства, яке в нас сьогодні є. І ми пожинаємо плоди наших попередників, в тому числі створюючи нові умови для наших нащадків, для збереження лісових насаджень і їх примноження. Віктор Чигиринець на посаді начальника обласного управління лісового та мисливського господарства з 22 травня 2001-го. Кандидат сільськогосподарських наук, заслужений працівник сільського господарства України. Кавалер орденів за заслуги 3-го та 2-го ступенів. З глибокою повагою від імені колективу лісівників Сумщини розповідає про внесок кожного з 5 керівників, які очолювали лісову галузь Сумщини протягом 7 десятиліть. От в 49-му році, якраз рік створення обласного управління, до керівництва приступив Черніков Степан Іванович. Він працював майже 9 років, якраз період післявоєнний, була розбудова держави, розбудова народного господарства, потрібна була деревина. В 60-му році до своїх обов'язків приступив Юрій Сергійович Крижановський. Він також працював 8 років. Була направлена робота на те, аби збільшити лісистість території. Дуже багато було створено нових лісів. Якраз ліси створювалися на ерудованих землях, непридатних для ведення сільського господарства. В цей час проходила розбудова територій, лісгоспів, адмінбудівель та дендропарків. Ми сьогодні користуємося тою роботою, яка була зроблена при ньому. І Кролевецький лісгосп, Конотопський лісгосп, Роменський лісгосп, Охтирський, Лебединський, і навіть сьогоднішнє приміщення, частина сьогоднішнього приміщення адмінбудівлі нашого управління були закладені і побудовані при йому. У 68-му році до управління областю в галузі лісового господарства приступив Микола Андрійович Парасенко. Він прийшов досвідченим лісівником, адже до цього він працював директором Шостинського лісгоспу. І якраз він також продовжував ті напрямки роботи, які робили його попередники. При ньому почалася розбудова промисловості в лісовому господарстві, побудовані нові нізні склади, вони забезпечені новими грузоподйомними механізмами, були поставлені консолокозлові крани. І в тому числі якраз прийому було створено виробництво по художньому розпису. Товари народного споживання, які були завезені якраз із Росії на той час.
І до сьогоднішнього дня сувенірний цех Сумського лісгоспу працює один фактично в Україні. У 85-му році до керівництва області приступив Саєнко Володимир Данилович. Він також пройшов доволі досвідченим працівником, адже він працював директором Краснопільського лісгоспу. При йому також продовжувалась промислова розбудова переробки деревини. Побудувались нові цехи переробки деревини в Краснопільському, Шостинському та Роменському лісгоспах. Велося потужне будівництво житла для працівників лісового господарства. Також при ньому приділялася велика увага якраз спортивно-масовій роботі, адже футбольна команда «Явір», яка була в складі Сумського обласного управління, грала у першій лігі на чемпіонаті України по футболу. У 2000 році до керівництва обласним управлінням приступив Махіборода Валентин Константинович. Він працював директором Свецького лісгоспу. На посаді начальника управління він працював рівно рік з квітня 2000 року по квітень 2001 рік. У 2003 році за його роботу йому було присуджено звання «Заслужений працівник лісового господарства». Історію творять люди. У 70-річній історії Сумського обласного управління гідно вписує свою сторінку кожен лісгосп. Нинішні ліси, що велично шумлять на Сумщині – це результат важкої лісівничої праці, на початку здебільшого ручної, кількох поколінь лісоводів. Практично почали з нуля. Не було контор, підприємств, не було штату. Те, що ми зробили, ви бачили, які комплекси зроблені, які насадження. У нас кожного року зростає сама повнота насаджень. Якщо взяти за останні 10 років, пам'ятник лісоводам, тим, що створювали ці насадження, 70 років є ці сосни, які вони посадили у той рік створення, то зараз вони ще тільки достигли віку зрілості. Крайня північна точка лісів Сумщини – Середнобудський район. 30% його території займають ліси. Їх доглядом і розвитком опікується колектив Середнобудського лісгоспу – одного із найстаріших на Сумщині. Главная задача лісівників, в тому числі і наших работников, это развитие, укрепление лісного хозяйства. Вторая основная задача – охрана и защита леса. И третья основная задача – это рационально использовать лесохозяйственную продукцию, то есть тот лес, который мы убираем, и правильно его расходовать для того, чтобы иметь нормальную финансово-экономическую ситуацию, которая позволяет работать, выполнять социальную свою структуру и задания социальные, задачи перед коллективом, перед государством, перед местными громадами. У лісгоспах на півночі Сумщини встановлені потужні лінії первинної переробки деревини, сушильні камери для сушки пиломатеріалів. Кролевеччина – визнаний лідер лісопереробної галузі області. Почалося із лінії по переробці паркетного виробництва, так. Потім була лінія по переробці пиломатеріалів тонкомірних, цими деревами тонкомірних. На сьогоднішній день було переобладнано Грушчанський цех, поставлена нова лінія «Бродпол», продуктивність виросла при тій самій кількості людей, продуктивність виросла у два рази. Тобто, якщо ми поляли 20-21 метр кубічних пілометрів, на сьогоднішній день ця цифра дійшла до 42 кубометрів за зміну. При тій самій кількості людей. Також на Грушчанському цеху було змонтовано дві сушильних камери, новий котел харківського українського виробництва, яка дає можливість нам висушити за місяць 800-820 кубів піломатеріалу обрізного хвойного. Вся продукція 100% йде на експорт. 70 років нашому управлінню – це стабільна робота колектива, і це дає результат. У Кролевському лісгоспі з 46-го року і до 2010 року було три директора. Динаміка розвитку лісової галузі Сумщини сьогодні – це потужний технологічний прорив у всіх напрямках лісогосподарського виробництва. На рубках головного користування, на роботах з догляду за молодими лісами нині працює сучасна потужна техніка. На початку 2000-х у всіх лісгоспах встановили автономні котельні, що працюють на тирсі. Лісівники невтомно знаходять нові рішення, аби полегшити лісівничу працю та раціонально використати відходи лісопиляння і деревопереробки. Додаткові кошти інвестують у розвиток галузі, а значить і економіки області.
Охтирський лісгосп створений в 1927 році. Ми, як і раніше, наші старше покоління, приділяємо велику увагу відтворенню лісів. От, я б сказав би, навіть більшу увагу відтворенню лісів. Чого? То, що тоді в старшому поколінні було ніколи. Була Велика Вітчизняна війна. Була голодовка 37-го року, була голодовка 39-го року. І наші діди-прадіди відносились до лісу трошки більше споживацьки. Сьогодні ми приділяємо завдяки нашому такому хорошому обласному керівництву дуже велику увагу лісовим культурам, відтворенню лісових культур, створенню культур іменно таких цінних порід, як дуба, сосни. Думаю, що майбутні покоління будуть нами гордитися не менше, чим ми своїми прадідами. Лісоводи Сумщини вважають, що саме на Тростянеччині зародилася лісівнича галузь області. Ще всередині 19 століття перші лісові насадження тут закладав Леопольд Кеніг, управитель маєтків цукрозаводчиків Харитоненків. Вже у 1884 році лісові культури цієї території були відзначені золотою медаллю. Саме тут була заснована перша лісодослідна станція, яку до сьогодні називають кращою науковою базою лісівництва України. 22 тисячі гектарів лісових угідь Тростянецького лісгоспу на території двох районів – Тростянецького і Охтирського. Крім лісокористування і лісовідновлення, у Литовському лісництві Тростянецького лісгоспу створили на березі Ворскли чудову рекреаційну зону. Тростянеччина має сьогодні лісистість, ну, по-разному. У нас, наприклад, лісопорядкування 27%. Це дуже лісиста така територія. Ми самі вирощуємо садивний матеріал дуже високого качества. І відтворюємо всі ліси. Сьогодні маємо багато ділянок, де водимо інтродуценти, ведемо за ними спостереження. І це є прогресивним і продуктивним, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що у нас трохи зміщується і на наш лісостеп наступає степ. Ми повинні вже думати наперед, які нам породи садити, щоб ми своїм нащадкам могли оставити такі продуктивні ліси. І я вважаю, що в лісівників Сумщини під керівництвом Віктора Петровича є будущее, тому що це людина з великої букви, яка вміє працювати, вміє організувати ті колективи. Ми пишаємося цим, що ми з ним працюємо, і я думаю, що ми досягнемо і досягаємо високих результатів. Вирощування лісу – це великий досвід і відповідальність. Це глибокі наукові знання про клімат, ґрунти, різні породи дерев і особливості лісових екосистем. Це щоденна праця з догляду, освітлення, прочищення лісових масивів. Кожен із нинішніх лісоводів говорить – ми працюємо для майбутніх поколінь. Я працюю у лісовому господарстві вже більше 30 років. Колектив Лебединського держлісгоспу – це здоровий колектив, працьовитий колектив. Справляємося із усіма поставленими задачами. І я думаю, якби і так далі працювати, то це було б нормально і для держави, і для того колективу, який я очолюю. Щонайменше останніх 10 років лісівники Сумщини активно розвивають лісову інфраструктуру. Мережа лісових доріг з твердим покриттям – 260 кілометрів. Стабільна і ефективно організована робота лісгоспів – це ще й важливий соціальний аспект. Робочі місця, наповнення місцевих скарбниць у містах і районах Сумщини. Сумський лісгосп сьогодні – це лісгосп, який порівнюючи з другими, на рівні усіх і працюємо відповідально. Це один і на Україні лісгосп сьогодні, який випускає сувенірну продукцію. Скрізь вона реалізується, розходиться по всій Україні. Ми займаємося вплотну лісовозними дорогами. І я думаю, кожен сумчанин і хто гості, вони їдуть по цій дорозі і може, любуються, не любуються, а знають, що їдуть. Дякують по лісникам. Да, дякують лісникам, говорять, що в лісі дорога краще, ніж по ближайших селах. Тому ми зробили 41 кілометр цієї дороги. В цьому році посадили 37 гектар. Їдеш і любуєшся. Це то, що для чого чоловік живе, лісівник, вирощує ліс. Сьогодні ми садимо для наших внуків, правнуків, які будуть ним користуватися. Тому приємно душою, коли це все виходить. Віддати должне це нашому керівництву Віктору Петровичу Гринцю. Він навчив нас цьому. Таких людей побільше і в цілому не тільки для області, і в Україні. Для лісгоспів на півночі Сумщини, де актуальне питання – логістика, лісівники власними силами будують ще й мости. Це покращує доступ до лісового фонду і суттєво скорочує відстані для вивезення промислової деревини. Долучаються лісівники й до екологізації виробництва та державної програми заміщення енергоносіїв.
за останні 10 років було побудовано 40 кілометрів лісових доріг. Було побудовано 7 мостів, які сьогодні з'єднують лісництво і зменшують вивозки деревини. 3 роки назад було збудовано, пущено виробництво нове в лісовому господарстві, пелетне виробництво. 500 тисяч гривень дає прибутку в рік. 70 років не пройшли даром в лісовому господарстві, і сьогодні в Сумській області, також і в Сумському лісгоспі, найкращий деревостанний запас деревостанного 350-400 метрів кубічних на гектари, що дає, що свідчить, що робота була зроблена правильно у лісовому напрямку. Ключовий напрям роботи у кожному лісгоспі Сумщини – це догляд, охорона і розумне використання лісового фонду та його примноження, створення нових лісів і введення нових порід. Адже цього нині вимагають кліматичні зміни. Важлива частина роботи лісівників – це залучення підростаючого покоління до охорони довкілля і до лісівничої праці. Щовесни від Всесвітнього дня лісу 21 березня і до кінця квітня лісівники Сумщини спільно з учнями шкільних лісництв виходять на лісові ділянки. І так з маленьких паростків народжується великий ліс. Шосткінський лісгосп створений у 1939 році. Унікальний лісгосп тим, що має площу 27 тисяч гектар. На цій площі розташований заказник «Великий бір». Заказник займає площу 1167 гектар. Там біля двох десятків пород сосни звичайної, завезених з різних куточків ще царської Росії. Ці культури були створені у 1912 році, з 1912 десь по 1916 рок, провідним лісоводом Агієвським. Агієвський був основоположником лісовідновних робіт шляхом створення лісових культур на території лісгоспу. Економіка лісгоспів – поняття багатогранне. Багато праці лісівники Сумщини вкладають у вдосконалення логістики свого виробництва. Свій ефект дає й та особливість, що кожен із 12 лісгоспів Сумщини має свою унікальну родзинку у виробничій діяльності. І навіть при невеликих лісових ресурсах знаходять додаткові можливості для розвитку. Розвиваємо топіарне мистецтво. Сімилітня сосна, але після стрижки стоїть доходить до 500 гривень. Ну, а самое главное в Робинском лесхозе – это мы стараемся работать на будущее в плане воспитания кадров, воспитания любви к лесу. У нас очень хорошая співпраця с шкільним лісництвом. У нас есть положительный пример – питомник. За 4 года мы вырастили в 10 раз реализацию с питомника. То есть в том году уже вышли на 500 тысяч. Вот. В этом году на данный момент заработали 470, это за 7 месяцев. 20 гектар поля засадили орехом через несколько уже лет, это мы уже 3 года назад посадили его. Еще через 3-4 года планируем первый урожай. З 2014 року у всіх 12 лісгоспах Сумщини діє система електронного обліку деревини. Персональні зчитувачі у кожного майстра на лісосіках і на складах. Вони діють в єдиній системі. Реєструючи кожне зрубане дерево, запобігають незаконним порубам. У кожному лісгоспі Сумщини встановлені системи цілодобового протипожежного відеонагляду за лісовими масивами. У Тростянецькому лісгоспі створена насіннєва станція для заготівлі і зберігання елітного лісового насіння. На базі усіх лісгоспів облаштовані базові лісові розсадники, теплиці з крапельним і туманним зрошенням, аби з маленьких паростків за кількадесят років зашуміли на Сумщині нові ліси. Основна мета нашого виробництва – це невиснажливе, раціональне ведення лісового господарства. В кожному лісництві є свої тимчасові розсадники, де ми вирощуємо основні лісоутворюючі породи. Є також базисний розсадник, який має площу 7,5 гектарів, він знаходиться в Великобобрицькому лісництві. Ми вирощуємо на базі цього розсадника понад 100 видів рослин для озеленення. Рік орієнтовно ми отримуємо доходної частини від розсадників майже 400 тисяч гривень. У 2016 році з ініціативи Віктора Петровича Чигринця разом з колегами
другими лісгоспами області. Ми відродили урочище образ, побудували капличку, очистили, оновили джерело, побудували хрестильню. Відвідують урочище образ багато людей. Розвиток мисливської галузі Сумщини – це пропаганда культури полювання серед мисливців і протидія браконьєрству, а також охорона, захист і примноження дикої фауни. На території Конотопського лісгоспу – одна із п'яти і друга за кількістю в Україні популяція зубрів. Вона налічує 52 особини. На території Конотопського лісгоспу є мисливські угіддя площею 53 тисячі га. На них мешкають зубр європейський, олень благородний, також дикий кабан, косуля, створений вольєр площею 151 гектар, там також заселені мисливські звірі, кабан, олень, п'ятнистий, лань. І вони там дуже добре себе почувають, тому що там є догляд за цими мисливськими тваринами, а також охорона мисливських угідь від браконьєрів. Конотопський лісгосп працює, щоб розвивалась мисливська галузь в цілому, створюються догляди за молодняками, і я думаю, що в майбутньому, якби ми ті покоління, які працювали перед нами, що ми їх не підведемо, а також будемо створювати все краще, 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 щоб ми могли передати високопродуктивні ліси нашим нащадкам. У мисливському господарстві Суми загальна площа вольєрів для розведення нових видів мисливських птахів і тварин займає майже 200 гектарів. Коштів на утримання мисливської галузі держава з 2015 року не виділяє. Тому відтворення в області популяції диких тварин спрямовано і на збагачення власне лісової фауни Сумщини, і на отримання фінансового результату. Гроші вкладають на підтримку мисливської галузі. Мисливське господарство Суми створене в 94-му році. Тобто в цьому році в нас теж є невеличкий ювілей – 25 років з дня створення. Займаємося охороною та відтворенням диких тварин. Це є основною нашою діяльністю. Ну, на території господарства, а воно має площу майже 50 тисяч гектарів, 49-143, мешкає багато видів диких тварин. Є лосі, їх не так багато, але це 8-9 голів налічуємо щорічно. Порядка 80 голів оленя благородного, порядка 500 з лишнім голів козулі європейської і дикий кабан. Барсуки, лисиці, зайці. Вольєр для утримання кабана у нас створений у 2004 році. У 2012 році створений вольєр для розведення фазанів. Кожен рік ми поповнюємо 150-200 голів фазана, випускаємо. Хай ми не можемо задовольнити потреб там багатьох великої кількості мисливців, але мисливці їдуть, їм подобається це полювання. 70 років лісові багатства Сумщини створюють працівники великого професійного і дружного лісівничого колективу Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства. Оновлюючи технології догляду за лісом і переробки деревини, паралельно дбають про безпеку виробництва і якісні санітарно-гігієнічні умови праці. Висока економічна ефективність цього виробництва дозволяє розраховуватись з державою по податках і зборах, на високому рівні вирішувати соціальні питання працівників. Щорічні спартакіади лісівничих професій з унікальними видами змагань і конкурси професійної майстерності згуртовують колективи з різних куточків Сумщини гордим званням «лісівник». Історичний шлях нашого управління за 70 років яскраво засвідчує, що ми, по-перше, забезпечуємо виконання всіх лісівничих заходів, по-друге, ми забезпечуємо соціальний захист працівників. От ми називали цифру 70 тисяч гектарів створено за 70 років. А я скажу, що на комплекс соціальних заходів йде більше 50% всього валового доходу, який заробляють лісгоспи. Я думаю, що це головний результат. Все це засвідчує, що держава Україна в особі кожного представника колективу Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства має високоефективного власника. А лісівничу працю кожен лісівник розуміє як високу відповідальність і таку ж високу самовіддачу. А ще важливіше – відчуває натхнення і любов до своєї праці творця. Сьогодні наше обласне управління, я вважаю, воно потужне, потужне своїм колективом, потужне лісовими насадженнями, про які я говорив, і потужне якраз матеріальною базою. Адже повністю перебудовані всі цехи переробки деревини, повністю відновлений машинотракторний парк. Якщо говорити про економіку, то плата податків
з одного заготовленого метра, саме великі по Україні. Один гектар лісового фонду дає також до бюджету в межах 800 гривнів з гектара. Це також один з високих, самих великих показників по Україні. Тож ми можемо гордитись тому, що ми працюємо в такому колективі, що ми маємо такі успіхи, і я впевнений, що в майбутньому у нас є всі перспективи успішно працювати і показувати такі ж результати. Ліс – це вічний банк, говорять лісоводи, і вкладають свою працю для нащадків, що милуватиметься лісами Сумщини і через 100, і більше років.